Здравствуйте, команда, команда «Стріла з перемогою». Розкажи, будь ласка, сьогодні вийшли як випускового суперника чи так? У нас Дірект вже принципові бої в цьому році. Ми першого жовтня переграли, і дуже обідно було. Ми грали 5-5, без замін, що в нас ми програли 7-4. Це був принциповий бій. Я казав, що ми після тої гри я казав Артуру, що ми будемо відігати і даємо йому хороші атаки. Сьогодні зібрав основних гравців, чи як вийшло? Ні. Все це збор, як обично. Тобто,
по змінкам їхати в той приїзд. Як обично, нічого такого екстраординарного не було. Тоді з перемогою. Дякую. Перемоги. Все робили класно. Навіть нічия була, коли доганяли суперника. Чого вони хотіли? Ну, наверное, не хватило забити з 4 м'ячей, як мінімум. Но был определенный момент, когда счет был 3-2, у нас было два подряд момента, я думаю, что это был решающий момент, когда мы пропустили четвертый, и уже было шансов перевода. Мы стали больше рисковать и, соответственно, пропустили еще два. Ну и где-то был один спорный судейский момент, где мы получили красную карточку. Иди туда, там перекрыть, мне надо снимать. Ну, з червоною теж не згоден, але не вважаєте ли ви, що треба було заїхати 5-го трошки раніше? Холодні водички. Ми все правильно зробили, просто... Для останнього дихання. Ні, дуже сильно... Потом оно строго поставили.